Друзі, вітаю! Ви на каналі про вязання та шиття, з вами Раїса. І сьогодні хочу запросити вас у спільне вязання. Думала, були у мене різні ідеї на рахунок вязання шапок. І захотіла я організувати спільник, назвала його «Шапкоманія». Хештег буде «Шапкоманія2023». Зараз я вам покажу, взагалі, які в мене нав'язані шапки і яка в мене історія з в'язанням шапок. Ось тут я принесла шапки, які я в'язала на наявність. Є ще два кольори, фіолетовий і блакитний, то вже продалися. Ось такі яскраві залишилися. Зараз коротко про них розкажу. І хочу сказати, що, ну так, відверто, що мені легше зв'язати плечовий виріб, ніж зв'язати шапку. Я думаю, що шапка – це основа гардеробу, якщо ви носите шапки чи інші якісь головні убори. Тому що першим ділом, коли ви зустрічаєте людину, ви звертаєте увагу на обличчя і, відповідно, на головний убір. Ну, а зимою як зігрітися, якщо немає на голові чогось тепленького, м'якенького? Тож мені прийшла така ідея організувати. Це мій перший спільник, і я сподіваюся, що ви мене підтримаєте і будете в'язати разом зі мною. Він абсолютно безкоштовний. Запрошую я всіх, і ті, хто блогери, і ті, хто ведуть сторінки в Інстаграмі, ті, хто тільки починають в'язати, ті, хто активно в'яжуть. І я думаю, що спільне в'язання десь можу опанувати тим, хто ще не в'яже шапки і боїться приступати до них, і буде в'язати в компанії, і буде веселіше. Я, напевно, вам вже показувала цю шапку в самому першому своєму відео. Оце мої, напевно, модель найулюбленіша. Сідає вона класно і всім підходить. Ось саме таку шапку, тільки в більшому вигляді, в більшому розміру. Минулого року носила я, в'язала я на машині. Тут є шов ззаді, зшивала. І ось така маківка прикольна. Мені подобається ці збавляння, гарно виглядають, вона трошки подовжена. Це я планувала, в'язала для своєї доньки, вона ще була в животику, коли її в'язала. І ну, це така, напевно, буде раритетна. Ні разу ми не одягали, тому що було літо, вона була, ну, в ній було жарко, а вже коли до осені вона стала мала. Тож поки вона в мене лежить, я так і нею любуюся, як якимось музейним експонатом. Це з мериносу зв'язано, колір дуже класний, приємний, або кешвул, або гармонії це пряжа. Чи гармонії, як хто. Так, зараз я вам покажу шапку із серії, яка взагалі не вдалася. Я навіть не буду її себе міряти. Ніби візерунок тут непоганий, зв'язано теж ну, нормально, я би сказала. Такий відворот широченький, тут він можна зробити більше-менше. Але тут щось, я не знаю, або зробити таким бантом, бо донька моя вчора приміряла, отак скріпити, щоб тут було, ну, так виглядає, ніби як бант якийсь в дві сторони. Не знаю, або якось збавляння перев'язати по-іншому, зробити маківку така, як вона має бути. Ну, щось вона в мене там лежить, в принципі, непогано на голові, але ця маківка, ну, взагалі, оце з тої серії, що як не потрібно в'язати. В мене теж такі бувають косяки, це нормально. Так, із цієї пряжі, це я була купила упаковку пряжі, вже не пам'ятаю, щось з Alize, але я сюди додавала ще італійську напіввовну бобіну. Ще старих дуже запасів. В'язала на замовлення два комплекти і, звичайно, в мене лишилось багато пряжі, тож я скомпонувала і в мене ще вийшло багато таких шапок. Ця шапка мені дуже подобається, до речі. Зараз я її одягну, подивимось, як вона буде на голові. Ну, так як мені цей колір, мені здається, зовсім не йде, тому що я світле волосся і мені здається, щось треба таке більш контрастне. Але на голові вона виглядає чуть-чуть подовжена, така не сильно шапка і вигляд хороший, мені здається. Ну, явно не мій колір. Так, ще одна така шапка резинкою 2х2. Теж я в'язала її спицями, та, до речі, теж спицями. І робила ось такі збавляння. Такі шапки я теж в'язала, і мені здається, що вони такі універсальні. Підходять і хлопцям, і дівчатам, і дітям. До речі, малеча моя вчора міряла, то на ній так класно. Ну, трохи вона великовата, але якось з рахунок цього об'єму, ну, класнюча.
Ви зрозуміли, що це буде парад шапок. Так, міряю на себе. Так, я люблю трошки прижати, але вона така якась стояча, ця шапка не дуже виходить. Ну, ми зрозуміли, що колір це не мій. Так, далі. Ця шапка дуже така тепленька. І ось дві шапочки я в'язала на машині теж. Це шапки із мериносів. Які саме мериноси, не пам'ятаю, залишилися після моїх замовлень, залишки. І я в'язала, вже, до речі, їх було по дві шапки, по одній я продала. Оце залишилися. Зараз я одягну. Це тут така, ну, називали тиква російською, як українською буде, ну, гарбузик хай буде. Патісончик якийсь. Ну, ви б зрозуміли. Дуже приємна, така класна, ну, демісезонна шапочка, тому що вона одинарна, хоча така щільненька. Тут є ззаді шов, де це він той шов. Тут майже і не видно, де шов, ось тут трохи видно. Боже, яка я майстриня, геть не видно шва. Це я шила. Ви тут бачите шов, так? Так, дуже класна. Можна сюди ще зробити таку бірочку. У мене є ось такі бірки, я замовляла колись і мені шкіряні. Можна тут посередині або коричневу. Ну, коричнева ніби не дуже сюди. Ось така молочного кольору, то би підійшла. А це шапка такого дитячого розміру. Вона на мене буде дуже, ну, можна натягнути, але дуже сильно натягуватися буде негарно. В'язала з напіввовни, теж така щільненька, в'язала спицями, без швів, по колу. Ну, така класненька. Колір молочний, дуже приємний, мені подобається. Поки що вона не знайшла власника. Мені здається, що на малечу, хоч вона така об'ємна буде, але буде класно, стильно виглядати. Можливо, для якоїсь фотосесії буде. Так, це теж таким чином на машині зв'язано, просто дуже проста шапка. В'яжете рівно і тут за три ряди чи за чотири закриваєте всю маківку, стягуєте вже інші петлі, які стягуєте петлі, які залишилися, і все, шапка готова. Ну, якщо по колу, то буде без шва. У мене ж є шов, який майже непомітний. Ось ви бачите. Ну, трохи видно, але все в міру. До речі, фіксовані ці відвороти, вони добре тримаються. Шиваю таким чином, що ось тут в мене йде завершення, переходить уже з іншої сторони шов, щоб ховати його всередину, ніби і звідси гарно, коли відвертаєш, тут шовчик схований. Так, поміряємо рожевий зараз, якраз в тренді. Ну, рожевий це явно теж не мій, навіть в тому такому ніжному бузковому кольорі набагато краще. Чи лавандовому, ну він світліший, ніж лаванда. Ось такі, тут теж відворот фіксований. Ось такі мої шапки. Ту шапку, що я носю і що носять дівчата, я вам не показую. Десь вони в мене сховані, чесно скажу. Зимніми речами, десь буду потім вже ближче до холодів діставати їх, тому що ще тепло для шапки, для краси. Отже, умови спільника. Перше, це заявити про вступ, можливо, на Ютубі або в Інстаграмі, в будь-якій соцмережі, де ви працюєте, щоб більше людей дізналося про цей спільник, доєднались до в'язання. Ютуб все ж таки не видає наші відео, то будемо хоча б за рахунок спільників будь-якої активності поширювати в'язання українською. І для тих, хто взагалі не має соцмереж або не хоче виставляти роботи, я пропоную в телеграм-чаті показати пряжу, показати інструменти і, можливо, навіть ідею, там, фотографію показати, що ви плануєте в'язати. Я вже створила телеграм-чат. Посилання на телеграм я залишу під відео. Вступити потрібно до 10 жовтня. Я думаю, що за цей час ви, в кого немає пряжі, встигнете замовити. Кого є, навіть розпочнете в'язати, і завершиться
10 грудня потрібно буде в чаті показати пряжу з інструментами або зняти відео про вступ, далі якийсь проміжний етап в'язання і вже готову роботу, бажано на моделі. Як ви презентуєте її в загальному образі, мені це буде цікаво особисто. Я відберу кілька робіт і буду дарувати подарунки. Можливо, влаштуємо голосування. До речі, на цей спільник мене надихнули спільники наших дівчат. А саме ви знаєте, що в останньому спільнику Ксенії і Світлани топовий жилет я отримала приз глядацьких симпатій. Ксенія обрала мою роботу і ви, глядачі, голосували. І моя робота якби стала переможною. Від того я дуже щаслива. До речі, вже на пошту прийшла посилочка від Ксенії, я ще її не отримала, вже повідомлення сьогодні є. Тож я планую сьогодні поїхати отримати посилочку і потім покажу вам розпаковку подарунка. До речі, дівчата, хто має можливість і бажання стати спонсором спільнику, я вас запрошую і даю можливість вам обрати чи придумати якісь номінації для дівчат, які будуть в'язати, по яким ви будете обирати роботу, яка вам сподобається. Змотивуєте дівчат в'язати і долучатися до спільника. Можливо, якісь моменти я не врахувала, то ви мені пишіть, тому що це перший спільник, який я організовую, і для мене це дуже хвилююче. Тож, дуже прошу вас, підтримайте мене. Мені буде дуже приємно, і я думаю, що ви отримуєте багато натхнення і задоволення від в'язання, від спілкування з людьми по інтересах. Це наш час, я думаю, дуже важливо. І підтримка, і спілкування, і навіть якщо у вас щось не вдаватися, хтось може вам підказати щось чи порадити. Я думаю, що це дуже класна ідея. Що ж ми будемо в'язати в цьому спільнику? Тому що я сказала шапкоманія, далі не розповідаю. Все, що стосується головних уборів. Це шапки, берети, капори, шоломи, балаклави, кепки, панами. Я буду в'язати. Перше, це дитячу шапку на зав'язках і планую знімати майстер-клас. Ви мене просили ще весною зняти, але вже поки я зібралася, вже було майже літо, травень місяць, і явно з мериносу шапку не актуально. А з бавовни на зав'язках з поглибленою маківкою, я думаю, що було б не дуже актуально. Тож я вирішила в'язати ось уже ближче до такого осінньо-зимнього сезону. Це пряжа в мене меринос, Bella Yarn Victoria. Колір Луна написано, такий він і не бежевий, і не молочний, і дуже цікавий, не жовтавий, мені подобається, він дуже приємний, тому що ось на мені кофтина, це молочний колір, ви бачите, що він зовсім відрізняється. Це має бути анатомічна шапка, потилиця закрита буде, будуть зав'язки, щоб дитині було тепло, будуть вушка тут вив'язані. Я думаю, що буде, з усіх шапок, які я в'язала для дитини, це самий оптимальний зручний варіант. Вона не з'їжджає, не перекручується і дитина її не знімає, тому що в такому віці вони не дуже полюбляють шапки і стягують їх. Тож можна додати сюди помпон, я побачу. Можна зв'язати такі вушка, як в кіці. Це вже за бажанням. Тож буду знімати майстер-клас і, до речі, вона буде подвійна, тож на зиму це супер варіант. Далі, є в мене ось такий пухнастик, я вам скажу, що це за пряжа, Пінорі Філатті, артикул Тріллі чи Тралі, світло-сірий, 25 альпаки, 35 мериносу, 40 ПА, 280 метрів, 100 грамах. І пряжа така пухнаста, ви бачите, така прикольна, м'якенька, мені здається, що я купувала її в Клубковські. Точно не пам'ятаю, десь є в мене відео розпаковка, я залишу під відео посилання і ви зможете перейти переглянути, там я більше розповідаю про цю пряжу. Хочу зв'язати такий капюшон, тут будуть зав'язки, сюди буде він теж як маніжка, для того, щоб закрити горло, тому що в мене пальто зимове з таким V-подібним вирізом.
І хочеться, щоб тут було все закрито. Мені здається, воно без капюшона. Я думаю, що ось такий капюшон чи капор буде класний. Хоча я хотіла більш молочного кольору, але можливо, в цьому кольорі такому світло-сірому буде гарно. Тому що ви бачите, мої шапки я в'язала щось таке базове і хочеться вже щось незвичного. І ще мені дуже подобаються шапки із жакардом. Можливо, і це буде, тому що мені жакард теж дуже подобається. Я в кінці відео, вже після того, як все розповім, вам ставлю ідеї для натхнення з Пінтересту, те, що мені сподобалося, що мене надихає. Не обов'язково це все в'язати, але коли ти дивишся, ти хочеш, в тебе виникають якісь ідеї, ти хочеш ще щось в'язати. І мені подобається передивлятися такі картинки. Я думаю, що і ви надихнетеся і щось для себе створите. Так, і ось таку пряжу. Це кашемір. Я заявляла в капсулі на осінь, як не зберуся в'язати. До речі, можна в'язати паралельно і в моєму спільнику, і, наприклад, в стартах чи в інших спільниках, але обов'язково розпочати в моєму спільнику, ну, в шапкоманії, тому що бачите, що ви дійсно почали цю роботу в'язати разом зі мною. Це такий кашемір від Анже, Natural Fantasy, кашемір Ганден, 450 метрів в 100 грамах. Такий товстенький, ниточка. Я вже зв'язала один зразок і благополучно десь його поставила в надійне місце і вже його немає. Я буду в'язати інший зразок. Має бути базова шапка. Ну, я би сказала, що схожа, можливо, резинкою 2х2. Можливо, схожа ось на цю шапку. Щось дуже базове я хочу. Можливо, буде резинка 1х1. Ось на цю схожа. Я ще побачу, що я точно не вирішила. Ось такі в мене плани. Така в мене ідея. І поки я не перегоріла, вже швиденько хочу вам розказати, тому що, звичайно, в нас беруть якісь сумніви, а вдруг ніхто не прийде з тобою в'язати, а вдруг ця тема не цікава, а вдруг вони підуть в інші спільники. Ну, таке різні якісь хвилюючі моменти, але я думаю, що все буде добре. Тож, зараз я вам покажу, що мене надихає. Там, напевно, більше 100 ідей. І ви зможете переглянути, можливо, вам щось переглянеться. Я вам дякую за увагу. Я вас запрошую. Всі посилання я залишу під відео. Приходьте, будемо в'язати, будемо надихатись і будемо зігрівати спілкуванням один одного вже в таку прохолоду. Бажаю вам натхнення, легких петель, бажаю вам добра, бажаю вам миру, всім нам бажаю перемоги і до зустрічі в нових відео. Me
Whip up my appetite. Don't leave me here.